На даний момент ми розпочали активну будівельні роботи. І якщо, звісно, буде погода буде не такою, як сьогодні, так, тобто ми звісно, що завершимо ці роботи там, та як планували, до Пасхи. На даний час вже проведені монтаж рельсів там, залишиться встановити платформи, контактну мережу і провести роботи по благоустрою. Ну, а також є супутні речі, які ми проводили під час будівлі. Це завершити роботи по Хуторівському з'їзду, який розвантажить дуже сильно саме заїзд на Сихів зі сторони ринку Шуван. Ну, а також завершимо роботи по Сихівського колектору. Ми плануємо до місяця часу його завершити.